Мені здається, що вже всі бачили це скандальне відео з рівенського ТЦК. А я думаю, що якщо керівник так сильно любить своїх підлеглих, то на те є свої причини. І робити якісь висновки зарано. Треба розібратись в ситуації трішки глибше. Дівчата, тільки що таке сталося? Що? Я навіть не знаю, чи можна про таке говорити. Ну кажи. Коротше, я зайшла в кабінет до начальника і... Він поліз до мене цілуватися! Я не зрозуміла, ви чого ржете? Що тут смішного? Взагалі-то це незаконно. Так, вибач, просто у нас новенька. І що з того, що я новенька? Ну, просто ти ще не в курсі. Так я не в курсі, чого? Слухай, коротше. Місяць тому назад у нас в ТЦК хтось встановив жучки і камери відеоспостереження. Ну і, звичайно ж, Олександр Вікторович вважає, що це росіянські спецслужби. І як це стосується того, що він залицяється до своїх підлеглих? Ти даш мені договорити? Вибач. Так от, на наступний день він задля конспірації придумав таємний, геніальний шифр під кодовою назвою ДПО. Що? Дотики, поцілунки, обіймашки. От ти коли до нього в кабінет зайшла, він тебе обійняв? Ні. А за дубцю мацав? Мене? Ні, блін, себе! А себе, до речі, мацав. От ніби чука. То це виходить, у нас проблеми з комплектацією. Великі проблеми. А може це в нього проблеми? З головою? Та я тобі кажу, це шифри. От куди він тебе поцілував? Нікуди. Ну куди він тягнувся, щоб поцілувати? До губ. Це виходить, що він хотів тобі дати дуже серйозне завдання. Щоб ти пішла в губ. Головне управління безпеки. І передали їм документи по комплектації, ти панікерша. До губа, як же я могла здогадатися, я ж нічого... Добрий день, дівчатка. Добрий день, добрий день, Олександр Вікторович. Сідай. Олександро, можна вас на хвилинку? Так. Зрозуміло, Олександр Вікторович, зробимо обов'язково. А можна ще одне запитання? Питайте. Так, звичайно, службовий автомобіль в вашому розпорядженні. Чудово, тоді я поїхала? Ні, зачекайте, ще одне. Ого, шифрує. Да. Вікторович у нас профі. Перший тиждень, коли він вез цей шифр, у нас всі з герпесом ходили. Ті, хто без герпеса, одразу на поліграф пішли. Зрозуміло. Тобто Дмитру Володимировичу так і передати? Так, да, тільки слово в слово передайте. Дозвольте йти? Ідіть. Іра, а у вас звіти за тиждень готові? Звичайно. Давай. Це за вівторок. Ага. Це за середу. Так. Це за четвер. Угу. А це за п'ятницю. Ще готую. Іра, ну давайте поки як є. Ой, ні, Іра, доробіть і здасте нормально потім. Добре, Олександр Вікторович.
А ви у нас, значить, новенька? Мене звати Ольга. Що ви робите? А що я... Чого ви мені руку тягнете? Просто... Просто? Давайте без цього просто. Приберіть. Я одружений чоловік. Ви що, хочете, щоб тут на роботі говорили, що я дівчат за руки мацаю? Давайте без цих вольностей, зберігайте субординацію. Я ваш керівник, ви моя підлегла, зрозуміло? Вибачте. Олександр Вікторович, дозвольте уточнити. Уточняйте. Господи, це теж по роботі? Ну, звичайно, по роботі. Це вона в нього питає, чи можна розраховувати на підтримку у місцевих органів влади. Ага. О, бачу його руку? Ага. Це значить, що підтримка буде. Ага. І давно ви так інформацію передаєте? Та вже давненько. Я тобі більше скажу. У нас тут була шпигунка завелась. Та ти що? Угу. Хотіла дізнатися, як ми інформацію передаємо. Так Вікторич її одразу розкусив. Як? Як? Язиком вичислив, що в неї російськомовна щелепа. Він забула дещо. Олександр Вікторович, я перепрошую. Вибачте, що перебуваю. Стосовно того питання, в мене є одна пропозиція. Пропонуйте. От, і... Непогано. І ще ви мене просили уточнити. Нагадати вам. Так. Так, я в курсі цієї проблеми. Ми над нею працюємо. А нащо ти його в... А, ну... Це йому нагадало, що у нас проблеми з ухилянтами. Ну, типу, ухи, ухилянти. Дозвольте йти? Ні, зачекайте, я вам переписку випишу. Все, можете йти. А печатка? Блін, забув. Ірусь, ляпни печатку. Ага. Щас. Ось тут. І ось тут ще. Можете йти. В тебе що, печатка на губах? А, так, це, коротше, я собі зробила татуаж з надписом «Районний ТЦК». Боже, така краса, постійно під рукою, і точно ніхто не вкраде. Олександр Вікторович, ну я так більше не можу, ви маєте втрутитись в це питання. В яке питання? Дивіться. Добрий день, дівчата. Добрий день, Анастасія Юріна. Доброго дня. А що вона зараз йому говорить? Ой, слухай, я не в курсі. Вона з іншого відділу, в них там свої шифри. Ну як? Нічого не зрозумів. Ну дивіться ще. Тепер зрозумів. Дівчата, всі сюди. Значить, з приводу цих двох дуже важливих питань. Премії і відпустки будуть. Так це чудово. Але треба почекати. І давайте без цього мені. А що це він мав на увазі? Ну це типу, щоб ми поменше язиками чесали, побільше працювали. Ой, такий він турботливий. Ага. Справжній генерал. Нарешті повернулась весна, повернулось сонце. Повернулось кохання. Коротше, в Україну повернулась Зара. Вагітна жіночка, стоячи в черзі в Зару, встигла народити. А потім встала і побігла у дитячий відділ. Отже, Зара – Зара. От і купили мені резинову лодку. Спінінг. Кредит за машину віддали, ремонт на кухні доробили. Лера! Лера! Як так?
А я тільки в Зару зайшла, а далі все як в тумані. Ну, може, можна якось повернути? Ти що, ніяк не можна повернути? Що, чеки викинула? Чеки є, гірше. Бірки подривала? Бірки є, гірше. А що може бути гірше? Я подзвонила всім подругам і сказала, що я все купила в Зарі. В мене досі гроші знімаються. Знову? Дістала з кишень руки, бистро! Ти ж продовжуєш онлайн купувати. Я просто взагалі не можу зупинитися. Дай сюди телефон, ти наркоманка. От скажи мені, от навіщо? Навіщо ти стільки речей купила? Та що, скільки речей? Тут взагалі небагато. Зай, заспокойся. Небагато? Лірочка, Лірочка, тобі дали окремий пакет для чеків. Кравченко Людмила, ви все одно не залишите свою чергу, але раптом. Ваш син, який загубився, у нас біля стійки адміністратора. От, подивись, можна ж нормально все поводити, не кидатися на все. Одну річ купила і все, успокоїлась. Так, а ну відійшли від блузок! Я не жартую! Емські! Емки! Відійшли від блузок! Віра, ви чопнулись? Це якесь масове помішательство на цій Зарі. Ти навіть вчора в ліжку мені кричала «Зара!» Ті, що? Я нормальна, я нормальна. Андрій, я нормальна. А як ти себе всередині поводила? Як я себе всередині поводила? Нормально, я себе поводила. Ти вважаєш це нормально? Ти отак на вкарачках стала, зубами в блузку вцепилася і тягнула її на себе. Отак, розумієш? А друга, така сама як ти, з іншої сторони тягнула. Я якби якусь палку не знайшов, не розігнав вас як собак, то може не знаєш, що сталося? Не згадуй мені ту бабку. Я не можу зрозуміти. Ти ж носиш еску, так? Так, я ношу еску. А навіщо тобі тоді три однакових сукні розміру М, Л і XL? Ти що, дурненький? Ти досі не зрозумів? Що я мав зрозуміти? Зой, ну я давно хотіла тобі це сказати. Зачекай, зачекай. Ліра, ти що, вагітна? Ні, я єбнута на ручах! Шановні клієнтки магазину «Зара», не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Нагадую, що під час повітряної тривоги гора одягу працює як укриття. Зайчик, ну нафіга тобі оці біжеві туфлі? До біжевої сукні. А біжева сукня? До біжевої сумки. А біжева сумка? До біжевих туфель. Блін, це якесь замкнуте біжеве коло, я не розумію. Куди ми це все взагалі дома будемо складати? Та господи, за, я один раз випрала, воно в гівно так зім'ялося в катушок, я в куток його кинула і все. Це ж Зара! Шановні відвідувачі магазину «Зара», закінчується запис у чергу в примірочну на післязавтра. 20543 номер, пройдіть до примірочної. Нагадую, в одну примірювальну кабінку з собою можна взяти не більше 5 осіб. Сюди! Це була моя блузочка, есочка. А ти спочатку сходни до есочки. Я тебе запам'ятала. Я тебе запам'ятала. Тепер ти мій кровний ворог на все життя. Ха-ха-ха! Я повернусь. Не! Це що було? Я не звертаю уваги. А, Зай, я єдине, що хочу тебе спитати, а як в тебе на все це хватило грошей? Ну, це ж більше, ніж я тобі давав. Це взагалі таке казино, мені так пощастило. Значить, стою я в черзі, а там жіночка швидко гроші. 5 кредитів тобі оформляю.
тепер же кредити віддавати буду. А ви не бачили тут жіночку з такою червоною, красною вечірньою сукнею? А що сталося? Та уявляєте, ця... Уявляєте, ця паскуда дочекалася, поки я в перевірювальні роздягнуся. Вхопила мою сукню, с**к, і втекла, подлюка. А ще мати називається. Вона туди побігла. Туди, а туди. Ох, ти подлінка така! Що таке? Ти чого лізеш в гру правил, яких не знаєш? Скажи, от якби це я була ота жінка з сукнею, ти б мене також здав. Ліри, якби це ти була тою жінкою, то ми б з тобою не зустрічались. Я з тобою не зустрічалася. Я. Дівчино, це ваше ви замовляли на сайті. Боже, що у вас з руками? П'яту зміну поспіль розкладаю речі по пакетах. Мозолі в кров. Зачекайте, дівчино. Лір, я тебе дуже прошу, давай хоча б ці окуляри повернемо. Ти що, дурний? Це від Гуччі. Від Гуччі й случай. Лір, ну добре, я з цими речами вже змирився. Ну, оця стара табуретка нам нафіга? Ти стара табуретка. Це вінтаж. За рахом. А мотузка? Ну, мотузка реально якась хіня. Ну, я, знаєш, знайшов в цьому краще примінення. Ця історія мала щасливий кінець. Подружжя Самойленко все ж таки повернуло речі в магазин, тому що у її подруг були точно такі самі речі і в такій самій кількості. Zara, welcome to Ukraine! Ukraine, welcome to Zara! Це жіночий квартал, шатує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал. Коли дівчина каже, що вона хоче крапельку магії, це означає, що вона хоче не крапельку, а келих. І не магії, а просеко. Отже, вечір, п'ятниця, дівчина вирішила відпочити від важких буднів. Алло! Алло, Карін, ну довго тебе чекати? Давай вже канапешки готові, вінішка є. Щас будемо, устроїм шік-шак-шок, ага. Сенсі нема з ким малого лишити. Ну, лиши самого, ти казала, він тебе вже дорослий, йому 16. А, то місяців. Ну, як знаєш, нам з Янчиком більше буде. Алло? Алло, Ян, ти... Ой, чекай. Чекай, що щось зв'язок хрипить. А, це ти хрипиш? В сенсі захворіла. Одужуй. Ну, як кажуть, баби з возу мені більше дістанеться. Вітаю тебе, моя нова господиня. Ти хто? Я джин, і я просиділа в пляшці 200 років. Я не зрозуміла, мені що, просрочку втюхали? І я можу виконати 3 твої бажання. Нормальні такі акції в АТБ. Ну, добре, добре. Так, для початку поверни мені моє вино, яке ти всмоктала, поки сиділа в пляшці. Виконую. В тебе залишилося 2 бажання. Ні, це зараз було не бажання. Це ти просто повернула мені моє вино, яке я сама собі наколдувала за 340 гривень. Так що, все, бажання отмена. Чи як там на касі кажуть? Все. Ну, на жаль, бажання відмінити не можна. Чуєш ти, джинщина? Якщо що, у мене лишився чек.
Я завтра з цим чеком піду в АТБ. О, а там адміністраторка. Вона така синя, як і ти. Ну, в плані уніформа в неї синя. І вона з тобою довго розбиратися не буде. Вона просто тебе запхне в якусь пляшку з соєвим соусом, і ти будеш там маринуватися ще 200 років. Ти зрозуміла? Зрозуміла, зрозуміла. В тебе знову три бажання, що хочеш. Що хочу? Для початку келишок вина. Ви це кого? Я сама виконую. А ти давай, сідай, в ногах правди нема. А, твою мать, забула, що у вас жені винів нема, да? Але це легко виправити. А шо, Боже, а що з тобою? Та я просто 200 років на підборах не стояла. Боже, ще й ноги якісь собі каряві наколдувала. Слухай, а ти така крупненька, як для джина. Ну, а що ти хочеш? У мене там в пляшці робота сидяча. Розумію. Будеш? Ні-ні-ні, я на роботі не п'ю. Ну, що ти хочеш? Ой, Боже, що я хочу? Ну, напевно, що всі хочуть. Щоб Путін здох. Виконую. Сенці. Все? Виконано, так. Все, так просто? Так. Все? Так. І все? Так. Боже, нарешті! Тебе залишило ще два бажання і три Путіних. Ти, б***ю мать, зовсім забула, що в цього діда плішивого куча дублікатів. І що робить? Слухай, ну, можливо, ти хочеш щось для себе. Ти така гарна молода дівчина. Можливо, ти хочеш груди п'ятого розміру, натуральні. Точно, груди. Тільки не п'ятого. Сьомого розміру, так. Да. Але ж тобі буде незручно. А, я не собі. Це я колишньому, Валері. Він зараз з пацанами якраз в бані, оце буде видовище. Виконую. Прикинь, дзвонить. Да, Валера, що ти хочеш? Алло, Саша, привіт. Сашунь, виручай. В тебе ж вроді був номер пластичного хірурга, так? Ну, був і що? У мене просто велика проблема. Точніше, дві великі проблеми. Валер, я нічого не розумію. Можна, будь ласка, конкретніше? Блін, я не знаю, як це пояснити. Справа в тому, ну, це складно повірити. Тут таке діло, ну, як би це сказати. Валера, може досить тічки м'ять? Кажи, як є. Мені зненацька з'явились величезні буфера. Валерочка, ну, я тебе вітаю, ти завжди собі хотів, щоб у мене такі були. Насолоджуйся. Боже мій. Ну, за розуміння. Це вау, просто. Блін, я ж не п'ю, але так смачненько. Скажи. Слухай, ну, якщо ми так уже спілкуємося, то хочеш знати, чого він мене кинув? Чесно? Ні. Тоді от тобі моє третє бажання. Ну? Я хочу, щоб ти стала моєю найкращою подругою. Як підло. Виконую! Ну, розповідай, що він тебе кинув, вообще, що вже відбувається, я хочу знати всі деталі. Ну, давай. Коротше, він знайшов собі іншу. Та ти що? І мав наглість сказати мені в обличчя, що в нього з нею секс набагато кращий. От скотина! Що це було? Нічого. Ні, чекай, я чула звук, наче виконалось якесь бажання. Ні, нічого не було. Ну, продовжуй. Коротше, він мені каже. Валера? Що знову? Сашенька, мила моя, рятуй, будь ласочка. Що сталося? Мало того, що виросла грудь, так у мене щойно в два рази зменшився, ну, молодший Валерка. Та фігурка зменшилась. Зачекай. Я такого не загадувала. Подарунок від жін-подруги. Валерочка, ну ти знаєш, як кажуть. Десь убило. Десь прибуло. Пока. Вау. Ну, а в тебе самої взагалі є якийсь джиніх? Чи як там вас бойфрендів називають? Ой, який бойфренд з моєї роботи? Я ж працюю рік через 200. Боже, подружки, мені так шкода. Це реально виходить, що ти все життя в пляшці з-під вина провела? Ні, один раз була в пляшці з-під пива. Цікаво, і що? Якось
Зранку відкриває мене один дядька, а я йому така: «Зненацька, ну згадуй три бажання!» А він такий: «Ох, я тебе п***ця і не жить!» А я така: «Виконало!» Розумієш, свої бажання треба вміти правильно сформулювати. Якось також був один дядько, мене викликав, а він такий, знаєш, рибак на всю голову, і такий каже: «Бажаю, щоб у мене завжди ловилась щука!» Ну, тепер мучається. А чого? Ну що, у нього собака втекла, а побіг її ловить, зловив щуку. Попутку ловив, зловив щуку. Радіо в машині ловив, зловив щуку. Слухай, ну це якось тупо і жорстко. Я також так подумала і дала йому ще одне бажання. Ну, думаю, може він якось це виправить. А він що? Ці рибаки дивні люди. Він загадав все те ж саме, тільки замість щуки, щоб був короб. Сказав, той менш кастлявий. Ідіот. Ой, розумієш, ті ж мужики, вони коли щось загадують, вони завжди тільки про себе думають. Там, щоб у нього замість води горілка була. Щоб він отак пальцями так клацнув, і вже тут у нього цигарка у роті. Щоб він в туалеті з телефоном 3 години сидів, і в нього ноги не німіли. А жінки, вони ж інакші. Вони ніколи для себе, вони все для інших. Щоб у неї волосся повипадало. Щоб у неї дупа в джинси не влазила, розумієш? Я розумію. Слухай, а ти можеш зробити так, щоб мені всі казали правду? Ну, я вже виконала твої 3 бажання. Я думала, ми подруги, ну ладно. Добре, добре. Виконую! Моя подружка п'яничка середніх років. Що? Хотіла, щоб я тобі завжди правду казала. Боже. До речі, готуєш? Просто отврат, чесно. Це того тебе твій сіськати кинув? Щось мені вже не дуже подобається це бажання. Вибач. Да, мамулечка, як справи? Привіт, моя незапланована донька. Мам, ти що таке кажеш? О, якраз твій батько, який насправді не твій батько, з роботи прийшов. Слухай, а давай я тобі потім не передзвоню, Мам! Я хочу це відмінити! Відміна? Боже, жах який! Це і правда, Лена, мені ж їсти захотіла. Зараз би з'їла отакенний бургер. З картопелька фрі. І сирним соусом. Ага. Я замовлю. Ну. Ти що? Я джин. Я пригощаю. Я не знаю, я Біг Мак замовляла. Та ні, це Велбой, це мій улюблений співак. Серйозно? Да. А хочеш, він для тебе заспіває? Так. Да. Чуєш, вмієш співати? Та ні, я не співак, я кур'єрчик, кур'єр. Ну, сьогодні ти не будеш просто кур'єрчиком, кур'єром. Ти будеш співаком! Вау! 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 Отож! Для всіх жінок в цьому залі подарунок від моєї нової синьої подруги Велбой в єдиному кварталі. Чоловіки діляться на 3 типи. Перший тип робить своїм дружинам дуже дорогі подарунки. Другий тип робить подарунки подешевше. Третій тип чоловіків взагалі не робить своїм дружинам подарунки. Але наш наступний номер про єдиного представника 4-го типу. Давай. Та сука! Ну невже я нарешті дочекалась нормальний подарунок за стільки років? Ну що ти там хочеш подарувати? Почекай! Готова? Так. 3, 2, 1, на! З днем народження! Дякую! І що? А де подарунок? Так. На ліжко. Так. Ліжко, так. Плед старий, гобелен з тиграми. Ну, важніше. Капець. Шумко, ти мені подарував на день народження застелити ліжко?
скажи зворушливо. Все. З мене досить. Це остання крапля, ми розлучаємось. А, Настя, що ти з пустого місця завелася? По-перше, розлучатись – це дорого. А по-друге, я перший раз в житті зроблю собі цей дорогий подарунок. Давай, вимітайся нахрен з моєї квартири. З твоєї квартири? А нічого, що безпосередню участь в купівлі цієї квартири приймала моя мамулечка. Тобто, по-твоєму, безпосередня участь – це фраза твоєї мамулечки? Якщо свати дають гроші, треба брати. Все, Шумко, я збираю твої речі, з мене вистачить. Ха, як ти швидко забуваєш хороші речі. А ти забула, що завдяки моєму походженню ми живемо забезпечено. Це ти зараз про те, що ти давно мешкаєш у Києві, а через свою прописку отримаєш гуманітарку з фонду Ріната Ахметова, да? Шумко, я жінка. Ти взагалі коли останній раз мені квіти на День Святого Валентина дарував? Так, у минулому році. Ти подарував мені квіти 6 липня, а День Святого Валентина – 14 лютого. Та я тобі в лютому знайду польові квіти. Що, ми взагалі домовились один одному дарувати тільки потрібні подарунки, корисні подарунки. Ти мені подарувала шуруповерт? Дякую, мені приємно. Так, да, ти мені що корисне подарував? Мандарин? А ти сумніваєшся в користі мандарінів? Мандаріна, не приписуй собі множину. А минулий день народження, що ти мені подарував? Романтичну вечерю при свічках. Ми їли у церкві. Ми їли те, що нам давав святий отець. Ми пили кагор. Ай. Я не знаю, чесно, ти от забула нашу весільну подорож Венецією. Не Венецією, а Вікіпедією. Короче, яка різниця? Ти б ти в Венеції побачила б то саме, що я тобі в Вікіпедії показав. А я тебе ще пам'ятаю. День весілля цілий день на руках носив. Чумко, а треба було просто. Просто, як у всіх, орендувати машину. То на руках носив, то в метро катав. Усі пам'ятки мені по екрану телевізора в вагоні показував. Настюха, Настюха, диви, як у нас гарно, так він трактовий. О, а зараз ми ще пересядемо на іншу гілку, ти побачиш, як у нас гарно на Арсенальній. Жлобяра. От ти кажеш, машину орендував, а це невеликі витрати. Тому що якщо ти не пам'ятаєш, я тобі нагадаю, да? За оренду сукні твоєї заплати, за оренду накритої поляни для фотосесії заплати. А? Алкашам по 20 гривнів дай, щоб наших родичів і друзів на фотосесії грали. А? За оренду обручок весільних заплати. Це що, нормальні витрати? Слухай, ну чого ти такий жлоб? Нащо ти мені зараз це нагадуєш? Ти хотіла весілля не таке, як у всіх. Тебе було весілля не таке, як у всіх. А я, між іншим, кожного року тобі на річницю дарую подарунки. Да. Ти подарував мені на першу річницю весілля ситцевий носовичок. Ситцеве весілля? Шумко! Ситцевий носовичок! Ти мені подарував те, що на похоронах дають безкоштовно. Да, передарував. А на другу річницю ти теж мені передарував? Ні. Паперовий літачок я сам зробив. Паперове весілля. А на 5 років, на перший ювілей, ти просто як скотина подарував мені кусок паркана. Дерев'яне весілля, що ти хочеш? Чуко, коханий, я не збираюсь дожити з тобою до срібного весілля, щоб нарешті отримати щось цінне. Коротше, не хоч фольгу для запікання, давай розводитися. Ай, Боже, яка дурна. Ну це ж можна було зразу на весіллі зрозуміти, що ти за людина. Коли нас оті твої алкаші за 20 гривень рисом обсипали, ти його в жмені ловив і в кишені пихав. Ти ж, Настя, а з яких це пір рис перестав бути бонусом? Знаєш, мені здається, ти заспокойся, ти сюди. Ти що-то завелася? От просто так. Чесно, давай розслабимося, змінимо локацію, куди з'їздимо, давай. Куди? Вова, куди ми з тобою можемо з'їздити? Ти що, смішна чи що? У нас 16-поверховий будинок з працюючим ліфтом. У нас необмежені можливості. Туди. На сьому хоп заїхали. Правило, у нас цілих 16 варіантів. Туди і сюди. Жматяра ти. Жматяра. Може, я і жматяра, і тобі стидно. Зато я економний. Я в АТБ ходжу своїм пакетом АТБ.
Та на тому пакеті АТБ, Вова, за 3 роки вже даже не видно, що він за тебе. Ти єдиний, хто по повітряній тривозі радіє, щоб безкоштовно в метро прокататися. Тому що це мудрість. Тому що це мудство. А минулого року під час ковіду, коли в мене нюх пропав, ти як остання скотина просто подарував мені флакони з водою. Так, як ти хотіла, я клянусь, там була туалетна вода. Ти взагалі не робиш мені ніяких сюрпризів. Я ж тобі не кажу, щоб ти мені шубу подарував. Настя, ти що, ти нормальна? Ти шуба, вона важка. Шумко, не всі люди купують речі на вагу в секонд-хенді. Все, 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 ти просто непробивний, ти просто непробивний. Я збираю твої речі. Забирай свій чемодан і вали звідси. Все, давай. Ні, чекай, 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 я забула, я тобі зараз поверну всі твої подарунки за 20 років. Вони ідеально помістились у цей подарунковий пакетик з АТБ. Що ти дріб'язкова така, піпець? Так де моя дошка дерев'яна на 5 років весілля? А? А де мій ще один незабутній фантастичний подарунок, а? Точно. Точно забула. Тримай свій найнеочікуваніший фокус. Давай, забирай свої монатки. Ну все. І вали. Давай, заспокойся, заспокойся. Це розіграш був, це пранк. Настюха, це був пранк. Я економив, щоб тебе сьогодні привітати з днем народження, як ніколи. Все. На! Що це? Що це? У вікно дивись. Та ладно. Давай, біля під'їзду справа. Білий стоїть, давай. Дивись у вікно. Де? Дивись. Чекай. Диви, а то щас впадеш. Де там? Сніговик, ти подарував мені сніговика? Скажи гарний. А дублікат ключів зробив, щоб ти на вулиці не мерзла, поки я повітряну тривогу на метро ганяю. Давай, вимітайся. Вимітайся із моєї квартири. Забирайся. Настюха, почекай. Насть, давай хоч літом. Я собі не хочу зараз охопляти обзуття, так в шльопках до літа й доходжу. Вовка, такий класний ресторан ти вибрав. Дякую. Я тільки обираю найкращі ресторани. Для мене. Ой, на покупоні там знайшов найдешевший варіант, туди й потягнув. Миша! Ой, сама ти, Миша, ти в квартирі завелася, а я тут вже 2 роки жила. Вова, звідки в тебе ця коробка? Та колишня прислала. Я її вже 3 дні не відкривав. А міг би її відкрити, а? Та нюх, ти що, реально ти там? А, пізнав мій голосочок, то? Вова, ти сказав, що ви розійшлися. Та так і є. Тань, ти в курсі, що тобі по суду не можна за мною в одному приміщенні знаходитись? Тут у коробці, я у приміщенні, так що рішення суду не порушую. Так, ти там сиділа 3 дні і мовчала? А я прислуховувалася. До чого? Хотіла почути, як ти плачеш і страдаєш, і ми з тобою розійшлися. Я не плакав, Таня, я не плакав. А я думала, от прорве, і тут я така вискакую з коробки і кажу, сюрприз, сюрприз! Вона пішла. Взагалі-то ми з Вовою зустрічаємося. А можна гучніше? В ухах звенить просто. Я кажу, що ми з Вовою зустрічаємося вже більше місяця. І в нас все прекрасно. А ти повертайся в свій Майнкрафт. І ти це називаєш удар? Зараз я тобі покажу, що таке удар. Да. О, зараз, хвилинку.
А, це ж міцний картон нової пошти, треба так... Тань, так, давай, я відкриваю тебе, ти йдеш додому, давай. Так, руки прибрав. Таня! Я сказав, руки прибрав, не треба мені твоєї допомоги. Все, ти пішла, Тань? Ні, я образилась. Ти на мене образилась? Ти мене кинула! Я просто не думала, що ти так швидко заміниш незаміняєме. О, незаміняєме. Та, Лєв, ну яке незаміняєме? Там, скоріше всього, невміняєме. Що ти сказав? Невміняєме, Тань, тому що ти набила татуху з нашими іменами. Не так багато хто робить. Так багато хто робить, ти набила татуху з іменами, паспортними даними і ідентифікаційним кодом. Ой, ти нічого не розумієш вообще. Коротше, котик, в мене є ідея. Давай ми цю коробочку винесемо на смітник. А там бомжі самі розберуться, що з нею робити. Давай. Ти опудало кривоноге. Ти с**ка мотика великогабаритна. Ти колада вас кайф цей понеділ. Ти охреніла чи що тобі зараз писок розділи? Танюха, так, Тань, ти ніколи так не лаялась. Так мене і вантажники до тих пір на 15-й поверх не тарабанили. Так що я себе ще стримую. Коротше, я скажу так, щоб ти точно зрозуміла те, що ти звикла чути в тролейбусі. Жіночка, ви виходите, будете? Що? Що чула, макуладура? Ну все, мала, ти догралася. Зараз я тобі влаштую. Зараз я тобі патла повириваю. Вова, Вова, зроби мені дірки. Я хочу зараз подивитися на неї, і я зарізб'ю, поки вона жива. Тань, все, я тобі зроблю дірки, щоб ти бачила дорогу додому. Давай. Ой! О, вічно ти не можеш попасти туди, куди треба. Ну, все, давай. Ну, нарешті. Бачу тепер її. Поняла, на кого ти мене проміняв. Ладно, піду. Піду, але перед тим можна попросити, я так пити хочу, будь ласка. На щас. Я 3 дні не пила, ну будь ласка. Ліра, дай їй попити, вона піде. Ліра, ти. Давай, давай. Дала. Будь ласка. Та! А я казала, що я 3 дні тут сижу, я ще маю чим тебе атакувати, дурепа. Ну все, зараз я тобі влаштую. Я сюди, патлата. Іди. Я перемогла! Перемогла ти ненадовго. Іди сюди. Чуєш, Вова, не такий вже ти офігенний, щоб я билась за тебе з коробкою з ножем, на! Лєр, Тань, звідки в тебе ножик? Ну так, щоб тортик порізати. Який тортик, Таня? Який я спекла. Танюк, ти що, з мамою? Не тільки мама. От прийшов з дядьком теж познайомитись. І з батьою, Тань! Це жіночий квартал, жартує жінка.